Дошкільні заклади Коломийської громади повністю фінансуються з бюджету. Сюди входять і комунальні послуги, заробітна плата та інші потреби. Серед таких і харчування пільгових категорій. Ціну за харчування дітей у садочку ми не плануємо піднімати. На даний час вона становить від 40 до 55 гривень. Батьки сплачують у сільській місцевості 50% від цієї вартості, у міській згідно законодавства 70% від цієї вартості. Все інше за рахунок коштів місцевих міської ради. У міському управлінні кажуть, що у селах громади діє 6 дошкільних установ, решту в місті. Є і 49 інклюзивних груп. Наші садочки за своєю потужністю на даний час мають заповнені на 50-60%. Війна внесла свої корективи, ми це розуміємо, що багато людей поїхали з дітьми за кордон, передував війні ковід, і народжуваність, напевно, що трохи знизилася, і ці 4 роки якраз прийшов цей час, що ці діти мають йти в садочок, а їх, на превеликий жаль, кожен раз стає менше. Марія Козловська зазначила, що на наступний навчальний рік офіційно зареєструвалися більше півсотні охочих віддати дітей у дитячі садки. Та все ще може змінитися. Батьки мають досить часу записати малят у дошкільні заклади. А тому мови про закриття груп в управлінні освіти немає. Не дивлячись на нічого, ми на даний час до травня нічого не будемо закривати. Ми не будемо ні згортати діяльність ніяких груп. Ми у травні вже вивчимо детальну ситуацію. І відкриємо скільки груп, скільки буде потрібно для діяльності наших садочків. В управлінні освіти запевняють, що незважаючи на збільшення прожиткового мінімуму та зростання цін на продукти за харчування, батьківська плата в цьому році не зросте. З Коломи Іван Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї».